Не на словах, а у справах. Представникам громадської ради при Рівненській облдержадміністрації продемонстрували, як нині працює Рівненський льонокомбінат. Громадські активісти завітали до цехів з обробки, фарбування та сушіння тканини, а також побачили, як відбувається швейне виробництво. І мене вразила різниця від того, що було. Я знав, що льонокомбінат розвивається, але ж ті об'єми, які крок вперед, і ті новації, і нові технології, які впроваджуються, це мене вразили. Продемонстрував власник льонокомбінату громадськості протирадіаційне укриття текстильного підприємства. Воно розраховане на 1000 осіб, і нині його поступово приводять до ладу. Проте не все так просто. Потрібної документації льонокомбінат так і не може отримати. Деякі політичні сили використовують бомбосховища, начебто вони належать мені, і я маю там в них особисто перебувати. Сьогодні всі побачили, що ці бомбосховища не можна використовувати за іншим призначенням, ніж за тим, яке воно сьогодні є, і це призначення для того, щоб люди могли в випадку надзвичайної ситуації використовувати їх. Вся ця інформаційна війна навколо бомбосховищ зводиться до того, щоб не дати можливість нам їх відремонтувати і не дати можливість їх використовувати саме за призначенням. Так, під час засідання громадської ради активісти хотіли почути у спеціалістів, скільки ж у Рівному є таких захисних споруд та в якому вони стані перебувають. За станом утримання ніхто не дивився. Тому зараз тільки останнім часом взялися за стане, можливо, рік за стан їх і за... Ну, тобто немає, ви кажіть, немає. Ні, є, чому немає? Кажіть адресу, ми пару чоловік, ми підемо, де тільки чоловік. Я ж, ні, ну... Адресу, бомбосховища, куди ми можемо сходити? Скажіть, місця нахожені. Немає, все, дякую. Сьогодні спитали питання про те, в яке можна сховатися бомбосховище, де там є пайок. Та який пайок? Ви спитаєте людину, от зараз почали бомбити, куди бігти? Я впевнений, не знаю, де бомбосховище знаходиться. Ну зато є у нас управління. Це в області. А в місті є управління, де 13 чоловік працює. І бюджет заробітної плати 500 тисяч. Як він говорить, не державних коштів. Ні, бо це з міського бюджету вже виділяє. 500 тисяч в рік. А на моє прохання дайте технічну документацію, щоб каналізацію відремонтувати. Жодної відповіді. Ноль. Окрім питань, пов'язаних із бомбосховищами, розглянули на громадській раді й проблеми збиткових підприємств Рівненщини. Є цілий ряд підприємств, які потребують втручання, в тому числі, до речі, сьогодні ми говорили, скажімо так, громадськості, для того, щоб розв'язати це питання радіотехнічного заводу, цілий ряд судових справ, які тягнуться руками і, ну, в кінці кінців потребують якогось кінцевого вирішення. Це питання Рівненського ливарного заводу, який вже кілька років практично стоїть. Разом з тим має надзвичайно непогані перспективи в разі його запуску. Також торкалися питання Рівненського авторемзаводу. Вражені побаченим на Рівненському льонокомбінаті тепер учасники громадської ради міркуватимуть, як застосувати цей успішний досвід відродження гіганта й на інших зруйнованих підприємствах області, зокрема на ливарному та радіозаводі. Також учасники громадської ради при ОДА підписали меморандум про співпрацю з громадським рухом льонокомбінат, домовившись спільно працювати над вирішенням соціально-економічних проблем області, які потребують втручання громади. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.